Війна на сході України, про яку європейські та світові ЗМІ згадують дедалі рідше, за 3 роки протистояння забрала життя майже 10 тисяч людей. Поранення отримали понад 21 тисяча, сотні тисяч українців стали переселенцями та біженцями. Це кадри останнього прощання із загиблими в Авдіївці. Почалося протистояння навесні 2014 року після захоплення Росією Криму у відповідь на Майдан та Революції Гідності, а також серії проросійських виступів на сході України та проголошення так званих ДНР та ЛНР, які називають терористичними організаціями. Хто вони? Росіяни. Тоді ж на запрошення уряду України була створена спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, покликана звітувати про ситуацію із дотримання прав людини та гуманітарну ситуацію у Донецькій та Луганській областях, окупованому Криму та по всій території України. Її звіти також є ключовим у ухваленні рішень Ради Європи та ООН. Режим припинення вогню існує лише на папері. У вересні 2014 року у Мінську було підписано першу угоду про припинення бойових дій на Донбасі. Воно протрималося лише кілька тижнів. У лютому 2015-го нова Мінська угода, але і вона не змінила ситуацію на сході України. А нещодавне загострення в Авдіївці поклало край усім сподіванням на мирне врегулювання найближчим часом. Війна на сході України отримала назви гібридної, неоголошеної тощо, оскільки Росія досі не визнає факту своєї причетності.